Гідрометцентр на 99% прогнозує теплу зиму. За останні 20 років в Україні було 18 теплих зим, та ймовірність холодної дуже незначна. У той же час взимку не виключені холодні періоди на тлі загальної теплої погоди. А от коли вони настануть, спрогнозувати неможливо. До того ж, можливі доволі жорсткі похолодання з перепадами температур і в 15, і в 20, і навіть в 30 градусів. Сніговий покрив цієї зими буде також незначним. Щойно випавши, сніг буде танути. Можливі навіть часті дощі.